зосереджено думав, не підняв обличчя. «Ти чий? Звідки?» – без інтонації запитав він Савку. Савка не готовий був відповісти. На ходу вигадував якусь історію, а чоловік пильно дивився на нього, немов хотів побачити, що у нього під пальтом з дешевого сукна і під шапкою із довгими вухами. Потім, через роки й роки, згадуючи той випадок, Сава зрозуміє, що саме ота мовчанка справила враження. Чоловік піднявся, дав йому сісти, підсунув алюмінієву чашку із якимось пілом і тарілку з печеною картоплею та цибулину. «Ти німий?» – перепитав Чорний, коли хлопець попоїв і подивився на нього винуватим поглядом. «Ні, мене звати Савка. Савка Одарич. Я шукаю роботи. Скільки ж тобі років? А метрики? Метрики у тебе є?» «Немає. Без метриків, брат, не можна. Тут, брат, міліціянти всіх пасуть». Савку розморило від їжі й тепла, він розчервонівся, схилив голову на стіл. Чоловік поклав йому під голову куфайку і дав заснути. Після довгої мандрівки хлопець немов провалився в сон і прокинувся лише тоді, коли куций зимовий день покотився до заходу. Чорний з виду чоловік порався біля своєї груби, над якою усе кипіло, бушувало. Коли Савка відкрив очі, той зрадів, заусміхався беззубою усмішкою і заметушився. «Я, брат, так думаю», – сказав чоловік, сівши навпроти нього. «Ти, мабуть, Безбатченко. А раз Безбатченко, тебе можуть визначити у патронат». Хлопець по-справжньому злякався. Схопився з місця, але Чорний лагідно узяв його за рукав. «Не бійся, тут не вони правлять», – сказав майже шепотом. «Не вони і не ми. Тут правлять залізні чоловічки». Савка дивився на нього широко відкритими очима. Те, що розповідав Чорний, було схоже на казку, але він не посмів ні заперечити, ні зупинити свого благодійника. Суть розповіді зводилася до того, що на землі між людьми живуть маленькі залізні чоловічки. Завбільшки з палець, з непорушними очима. Ті чоловічки не розмовляють, а лише дзенькають між собою. Їх неможливо побачити. Вони перетинаються з людьми украй рідко. А якщо хтось такого чоловічка і побачить, то неодмінно помре. «От ми зараз з тобою сидимо, нікого, мов би, немає», – шепотів Чорний. «А тим часом вони сидять у нас на плечах, примостилися біля ніг. Їх розвелося стільки, що вони заповнили увесь вільний простір. У них так розвинений мозок, що вони страждають від своєї розумової діяльності. Вони керують нами лише однією думкою, розумієш?» Савка нічого не розумів, але хитав головою, аби не розізлити співрозмовника. Газова лампа вигоріла і почала пихкати та диміти. Газу у Чорного більше не залишалося. Він підсунувся ближче і прошепотів. «Нещодавно залізні чоловічки забрали в мене сина. Був такий хороший хлопець, ходив у школу і навчався краще за всіх. Так ці вирішили, що він їм потрібен. Прийшли і забрали. Розумієш, брат?» Савка дивився на Чорного та кивав головою. Глибокої ночі Чорний посадив його у товарний вагон, давши на дорогу печеної картоплі, кусень хліба та куфайку. Уже за якусь годину хлопець змерз на кістку, але вибратися з вагона та ще й на ходу поїзда він не міг. Щосили тарабанив у дощату стіну, але за дверима завивав морозний вітер, гуркали колеса, і ніхто в цілому світі його не чув. Глава 12. Хуторянка. Увечері знялася завірюха. Вона бігала по двору, як веретено. Крутилася, свистала, сипала сніг на вікна, на огорожу. Уявивши, що там робиться на горищі, де крізь покрівлю
світяться величезні дірки, я трохи не впала у відчай. Люди по-різному ставляться до житла. Один мій колега не може знаходитися вдома більше дня. Яка б не була погода, бере ноутбук і мобільний, сідає в електричку і їде до останньої зупинки, потім пересідає на іншу, так само мандрує в кінець. У дорозі в нього приходить натхнення. Він пише філософські статті про сутність життя, про підлість і марнотратство. Коли на планерці отримує термінове завдання, то одразу сідає на телефон, а потім летить на вокзал, щоб відписатися. Коли одного разу людина втрачає свій дім, то потім шукає його все життя. Я народилася у маленькому хуторі Нехворощ на Чернігівщині. Хутір стояв на пагорбі, з одного боку вили. Сторожували, сіяли й орали, а жінки працювали у ланці. Хутір заснував мій прапрадід у 19 столітті. Він випиляв дерева, розробив землю, одружився, а потім забрав до себе родичів. Там жили незлобиві, наївні, совісні, похмурі самітники, які говорили тихими голосами. Коли у війну фашисти спалили хутір, люди викопали під пагорбом землянки для себе і для худоби. Життя дивне і несподіване. Після смутку завжди приходить радість. Хуторяни це по-справжньому збагнули, коли у них утворили бригаду. Збудували клуню, сарай, поставили коней, сани, вози. Тепер дітей до школи за 6 кілометрів возили на конях. У хуторі був бригадир, дядько Грицько. Його всі слухали і остерігалися, бо він ходив у село. Бригадир міг розповісти про хуторян голові, якого майже ніхто не бачив, але усі панічно боялися. На початку 50-х за поданням голови судили мою бабусю за невироблений мінімум. Перед судом бабуся всю ніч плакала, а удосвіта пішла до села на той суд. У залі було чимало людей, коли її викликали. Бабуся знітилася, не могла нічого сказати, тільки шепотіла: «Простіть мені, будь ласка, простіть, я більше не буду». Добре, що у залі знайшовся чоловік, який за неї заступився. Він піднявся і сказав, що Неліпа Марфа Павлівна вперше не виробила мінімум, бо гляділа 3-місячного внука у той час, коли її дочка закінчувала агрономічний технікум. А Марфу Павлівну він знає з часів війни, коли був у партизанському загоні. Для того загону бабуся пекла хліб. Ми хотіли нагородити її медаллю, але Неліпа відмовилася, мов, робила це за власним бажанням, а не за нагороду. Ось яка це людина, додав чоловік і сів на місце. Коли бабусю відпустили, вона поклонилася всім у ноги. Хуторяни боялися голови колгоспу вдень і вночі, коли крадькома рубали хмиз на хати. Потім плели з нього високі ліси і валькували навколо глиною. Хоча трудилися вони від темна до темна, але будуватися мали, як хотіли. Я народилася уже тоді, коли сім'я зіп'яла хатину ближче до лісу. Вона була невеличка, на 2 кімнати, крита залізом. Батько повернувся із служби в армії, пішов працювати трактористом, і йому дали того заліза. Наша хата вважалася найбагатшою. У першій кімнаті стояли піч, груба, стіл, піл і 2 лави, а у другій – металеве ліжко, саморобний столик, швейна машинка і дзеркало. Там було одне єдине віконце, яке дивилося в ліс. Хатина була невисока, і узимку те віконце засипав сніг.
У лютому воно намерзало вночі, а у день відтавало. Калюшка води збігала з вікна в коробочку. Зими були надто довгі. Тяглися з листопада і до середини квітня. У хатині швидко вихолоняло. Через одинарні шибки дуло сирим вітром. Я тулилась до шибки, щоб вдихнути того вітру, бо через постійну застуду на подвір'я мене не випускали. На стіні висів годинник з довгим маятником і боєм. Коли дізналася, що годинник рахує час, то стала крадькома розгойдувати маятник, аби дні летіли швидше до весни. Нарешті закінчувалася кутанина у валянки і ковдри, вікна уже не намерзали, наставала рання весна. Могла цілими днями дивитися у вікно, як у кіно. Розставав сніг, вода з пагорба шуміла вниз, проти сонця витикалися перші травинки, зайчиня, озираючись, вискакувало на таловину, ворушило носом і хапало ниточки травин. На деревах світилися рожеві пуп'янки. Попід пагорбом сіялися жовті квіточки з круглими листочками, а між ними блакитні, голубі, фіолетові проліски, рожеві медяники, великий пухнастий ряст. І все те пахло, пахло, пахло. У 3 роки я уже мандрувала пагорбом, нахилялася до квітів, дихала і розмовляла з ними. Поміж квітами прудко бігали жучки. Коли підставиш руку, жучок залюбки піде у твою долоню, потім кумедно ворушить вусами, чебиряє лапками, немов відчувши небезпеку, злітає вниз і зникає у своєму безмежному світі. Бурчак був для мене таїною. Сідала на повалене дерево черемхи, дивилась, як мілка прозора вода дзвенить між корінням дерев, як у ній ворушаться торішні грушки, листя, галузки дерев. Біля бурчака жила тонка сіро-коричнева гадюка з білою короною на голові. Вона прилазила до мене, я брала її у пелену, гладила холодну жорстку спину і розмовляла з нею. Залишився в мене острах перед усім, що повзе і звивається. Бабуся взяла мене за руку і сумно сказала: «Погано, коли на порозі стає медянка, можна втратити дім». Моя перша хата була біленька, смішлива, як дівчина. На покуті за іконами синіли сокирки і волошки. Перед іконами висіла лампадка, яку бабуся запалювала тільки на свята. У хаті пахло квітками, сухими травами і нехворощу. Мені здавалося, коли зачиниш двері на защіпку, ніхто уже не заподіє тобі зла, і ти захищена від всього світу. А одного вечора до нас прийшов бригадир, дядько Грицько. Не кричав і не злився, як бувало раніше. Батько, побачивши його дивний настрій, запитав: «Чи можна притягти з лісу гілок? Бо нічим у печі прокурить, а ночами ще холодно». «Не потрібні тобі дрова», – кашлянув бригадир. «Укрупнення йде. Всі будуть до села перебиратись». «Як? Чому? Коли?» – сполошилися мати і бабуся. «Я так думаю», – вів своє бригадир. «Нас тут все одно не залишать. Хутір ліквідується. Треба усім знятися з місця і гуртом зачепитися в селі, на одному кутку. Пам'ятаю, як розкривали нашу хату, і стогнало залізо, ударяючись об землю, як на підводі перевозили в село подушки, одяг, ступу, як плакала в останню хуторську ніч мати, жаліла дворище, сади, ліс, як вона нав'язала оберемок нехворощі,
щоб забрати з собою. Але оберемок не вмістився. І як я прощалася з Бурчаком. Розмовляла з деревами, викликала гадюку, але вона, мабуть, образившись за колишній страх, так до мене й не вийшла. Глава 13. Шеф наказує. Повернулась до роботи після тривалої відпустки з твердим наміром почати заробляти гроші. Редакція вирувала, шумувала, блимали комп'ютери, шаруділи сторінки, коридором метався черговий випусковий. У моєму кабінеті на вікні лежала гора листів, які приносили і складали з усіх відділів. Перспективні теми розібрані. Серед тих конвертів здебільшого пенсіонерські скарги. Несправедливе розпаювання землі, відключення радіоточок. Мені вкрай треба було б розкрутити виграшну тему, щоб завестися і підняти професійний адреналін. Для цього проникнути в редакторський кабінет, виставити ідею як точку опори. Але сьогодні не той день. І сьогодні зазора не в дусі. Надумала вислизнути на чорний хід і податися в місто. Але перед самими дверима почула голос з того боку коридора. «Зайдіть, но, до мене!» Відчувши на смак невдачу, я навіть не змогла повернутися. Просто зупинилася і стояла обличчям до дверей, немов перевіряючи у сумці наявність фотоапарата і диктофона. Якщо бувають на світі якісь огидні слова, що їх ніколи не хотіла б чути, то це саме ті, коли редактор повертає з коридора і пропонує зайти до нього. Треба додати, у шефа ніс чимось нагадує модельний дамський черевик, який перевернули підбором догори. Його нинішнє виконання і звернення на повне ім'я не обіцяє нічого святкового. Двері скриплять, немов опираються, редактор воссідає на трон і витримує паузу. Сподіваюся, ви облаштувались на новому місці. Вистачило відпустки? Мовчу, киваю. Не нариваюся, бо знаю характер шефа. Після такої прелюдії почнуться нарікання, виставлення перспективи і завалювання роботою. Знаєте, що за останні півроку ви втратили кілька позицій? Далі йшла нудна констатація цифр і фактів. Ви тепер зі свіжою головою і, сподіваюся, свіжими ідеями. Скотилася пауза, яку він витримав, порившись у настільному календарі. Так от, беріться за критику. Це не моє, 100 разів говорила. Це все наше. Чи ви вважаєте, що... Я хотіла йому розповісти про свою ідею, але редактор все одно її не почув би. Ідея була у тому, щоб відкрити у редакції прес-пункт. Цей пункт або прес-агентство могло б зосередити усю найважливішу інформацію за останні роки. Оскільки в обласних газетах уже не хочуть витрачати на власкорів, то ми могли б надавати їм послуги, приторговуючи новинами. Наші колеги досі потайки здирають у нас інформації, перефразовують їх і сунуть на шпальти. Корпункт потребував би журналіста і юриста, якого можна винаймати для відлякування інформаційних злодіїв. Не знаю, чи згодився б на це редактор, адже міськрайонна газета як дворняга. Тепер можна йти. За дверима топтався випусковий, раз по раз натискаючи ручку, боявся гніву начальства. У коридорі горіла тільки одна лампочка. Було темно, як у погребі. Я опинилась там уже без ідей і думок, так, немов би хтось натиснув «делет» і усе перекинув
у смітницю свідомості як непотріб. А тепер треба вийти непоміченою, щоб ніхто не трапився на дорозі і не почав випитувати та співчувати. З деяких пір не вірю тим, хто нахвалює мої матеріали. От не вірю. Мабуть, це вікове. Коли тобі за півсотні, починаєш дивитися на людей з висоти утрачених ілюзій та з глибини незагойних втрат. Треба просто вийти, протиснутися вуличками міста з фотоапаратом. Треба все обміркувати. Біля редакції ряд велетенських тополь. На одній з них, біля самої верхівки, сидить дятел. Якщо дятел на місці, значить пощастить. «Привіт, друже!» – гукаю зухвало. «Бачу, тобі легше добувається хліб насущний, ніж мені. Треба спланувати бюджет, якого зроду не планувала. От не вмію поводитися з грішми, не вмію. Але тепер, коли у мене є замок, кожна копійка має працювати на нього». З астрономічною точністю маю розрахувати витрати. Платня 1500 гривень просто смішна. Але щось же має залишатися. Навіть у їжака залишається їжа на пізню осінь. А я людина. Я людина. Глава 14. Діагноз. Зима завалювала глибокими снігами і палила сильними морозами. Старі дерева саду гнулися, свистіли й гули, наче в них поселилося відьомське кодло. Щоранку з натугою відкривалися двері, за якими причаїлася снігова кучугура. Доводилося прочищати стежку і носити воду із сусідньої вулиці. У будинку було не холодно, нестерпно. Вітер гуляв коридором, просочувався у безкінечні щілини. Марно було завішувати двері ковдрою, топити камін, вмикати калорифер. Стіни не тримали тепла. Крім того, трухлі дрова, які лежали в кочегарці, закінчувалися. На мене насувалася депресія. Я відчувала помах її похмурих крил, коли вечорами біля електрообігрівача намагалася увімкнути ноутбук і писати щось для газети. Якби заробити гонорар, можна було б до весни зняти десь кімнату, принаймні нагрітися в тій кімнаті, поплавати в ванні, спокійно заснути, притулившись до батареї. Бо ось уже котрий день мене трясло і морозило. Кашель не давав заснути. Але матеріали не йшли. Редактор дорікав мені за сірість. «Де твоя публіцистика? Де твої саркастичні інтерв'ю?» Та я й сама відчувала. Криниця письма замулилася. Я закрила для світу усі вікна і всі двері, вимкнула мобільний телефон. Моя єдина подруга Слава, яка працювала медсестрою у поліклініці, розшукала мене у редакції, коли після чергової летучки я сиділа у кабінеті і тупо дивилася на монітор. Слава з'явилася на дверях у білій шубі, зі штучного хутра і у білій в'язаній шапочці, мовчала біля порогу, потім підійшла і сіла поруч на стілець. «Де ти? Повернися звідти! Поговори зі мною!» «Про що? Як себе почуваєш? Ти червоно важко дихаєш?» На Славу я не на жарт розізлилася. Прийшла тут уся, як з північного сяйва, яку особлення спокою, тепла і нормальності. Такі ніколи не розмінюють житла на руїни. Ти не привітала мене з Новим роком і Різдвом. До тебе неможливо дозвонитися, продовжувала вона. А мене обминули свята, розумієш? І що? Це світова проблема? Все нормально, нормально. Давай я послухаю тебе. Слава вийняла фонендоскоп і поклала його на стіл. Думаєш, якщо я обміняла квартиру на руїну, то це вже діагноз? Не заводься, всі помиляються. Помилялись не тільки люди, помилялись навіть святі. Згадайте, Ісус від Юди мав останній цілунок в житті, процитувала я. Тут Слава піднялася і пішла до дверей. Уперше мені захотілося схопити на столі календар і пожбурити її услід.
Але по тому, як вона не могла засунути фонендоскоп у сумочку, зрозуміла, що може втратити подругу назавжди. Слава була спокійна, як двері. Дипломат найвищої ліги. І скільки разів вона подавала мені руку там, де інші криво усміхалися і йшли геть. Слава вміла вислухати, не боячись перебрати на себе твій негатив, не виставляючи захисту на зразок і в мене суцільні неприємності, і в мене суцільні болячки. Роками нас єднала дружба. Я не можу ступити ті три кроки, щоб обняти її. Ноги не йдуть. А Слава дивиться мені в очі, ще з образою, але й з жалістю чи то з примиренням каже. Сходи до дільничного лікаря. Обов'язково. Але у наших пострадянських лікарнях зроблено усе для того, щоб не лікувати. Ти йдеш до реєстратури, а там сидить тітка з намальованими бровами і губами, наче лялька вамп. Ти називаєш адресу, вона відшукує картку і пропонує тобі пройти гінеколога і флюорографію. Тітка бачить, що ти ледве тримаєшся на ногах, але наполягає на своєму. Хоч би пацієнт і упав, перед реєстратурою вона торочить своє. Бо в поліклініці такі правила. Ось що головне. Ти маєш відсидіти півдня, щоб отримати дозвіл на так зване безкоштовне медичне обслуговування. Оте їхнє обстеження – папірець 10 на 10 сантиметрів, який потрібен, мов, свині на ритники. Чому? Та тому, що гінеколог подивиться тебе аби як для порядку. Тричі списана апаратура просвітить твої легені задля годиця, опромінивши їх. Але суспільство не може звільнити людей від рабства в будь-яких його проявах. Не може. Така природа суспільства. Воно встановлює правила і вимагає їх виконання. Це його спосіб пригнічення особистості. Якщо ти приймаєш ці правила, то виживеш. А ні, то ні. Але я, попри все, відпрошуюся у редактора з роботи і таки йду до поліклініки. Таки відсиджую біля кабінетів. Таки потрапляю на прийом до дільничного лікаря. Голова вже йде обертом і заносить на поворотах. Після флюорографії мені доводиться пройти ще й рентген легень. Можна без рентгену, ваше право, але як нам встановити діагноз? Розмірковує дільничний, якого не раз турили за пристрасть до зеленого змія. Нарешті діагноз є. Двостороннє запалення легенів та гіпертонічний криз. Тиск 200 на 110. Ось направлення у стаціонар, каже дільничний. Якщо немає місця, ідіть проситься на денний, але вам вкрай треба лягати. Місць немає ні у звичайному, ні в денному. На лавці у коридорі терапевтичного відділення сидить бабця, у якої гемоглобін 60. Он у людини, який гемоглобін, і то ніде класти, горланить чергова медсестра. Пруться й пруться, скільки їх буде. Приходьте через 2 дні. У голові, немов би, гудуть бджоли і лунають уривки фраз медиків. Рентген легень. Ваше право. Просіться, немає місць. Гемоглобін, гемоглобін. Приходьте, ніде класти. Щосили тру скроні. Піднімаюся і йду крок за кроком туди, де закінчуються їхні правила. Мені відомо одне. Тут, як і скрізь, правлять бал гроші. Прийде зараз хтось із місцевих магнатів, одразу розсунуть ліжка, випишуть 3-4, скільки треба, і покладуть його в окрему палату. За порогом починаються інші правила. Там проїжджа частина дороги. І там треба триматися, щоб не впасти,
інакше тебе переїдуть, розімнуть, розчавлять, рознесуть і розметуть. У висновках напишуть, що ти порушила правила. Того ж дня опинилася у двокімнатній квартирі Слави, де вона жила, а точніше живе й нині зі своїм полковником у відставці. Слава вранці і ввечері штрикала мене антибіотиками, від яких рвало заднє місце. В обідню перерву вона умудрялася ставити крапельницю. Решту часу я спала, притулившись до батареї. Мені снилися літні сни. Море, пісок, човен з вітрилами. Слава послала чоловіка до мого будинку, щоб передав записку квартирантові, але на наш великий подив там нікого не було. Не проглядався навіть слід від «Фольксвагена». Все занесло снігом. Відставник замкнув двері кочегарки з допомогою ланцюга, а записку про всяк випадок залишив у щілині вхідних дверей. Я уже не думала, чи хтось грабує будинок, чи перекидає речі у моїй кімнаті на другому поверсі, чи скриплять уночі сходи під чужими ногами, порикуючи, мов звірі. Навіть про сніг на горищі, який там вивершувався, мов айсберги, згадувала час від часу лише на мить. Вечорами крізь сон чула, як шепотілася Слава з Валерою, укриваючи мене ще однією ковдрою або переносячи телевізор у свою кімнату. Перед кожною дозою ліків мені належало поїсти або хоч би випити чаю з агрусовим варенням, на що йшли колосальні зусилля. Вони масажували, ставили гірчичники, але все те відбувалося майже без моєї участі, а після процедури я знову провалювалася у сон. Валера наполягав, щоб Слава привела додому лікаря. Слава говорила, що аналіз крові у порядку, але чому не проходить слабкість, вона не хотілося їсти. Він повернувся до станції, згадавши, як допоміг йому дядько Чорний. Напевне, й тут є кочегарка. Напевне, хтось там орудує лопатою. Йому не йшла з думки Рубін. Жінка залізла до товарного вагону вночі, коли від холоду він уже не міг розмовляти. Вона розкрила свій велетенський кожух, вийняла руку з одного рукава і одягла на нього. Потім застебнула усі гудзики. Жінка увесь час щось говорила, але він не міг її чути від холоду. Вона загорнула його ноги куфайкою, якою він накривався, а потім піднесла йому до губів якесь пійло. Савка заснув, а прокинувся від того, що йому зробилося гаряче. Він намагався випручатися, але не зміг. Рубін спала, схилившись на нього. Він чув її дихання, чув польовий запах її розкошленого волосся, що висувалося з-під хустки. Після матері жодна жінка не наближалася до нього так близько. І він глибоко, тоскно, гірко відчув, як давно не бачився з матір'ю. Чому він не поїхав до неї у селище? За що він на неї образився? Адже мати була підневільна. Чому він не розпитав про неї, коли вирвався із патронату? Він гірко до сліз подумав. На усьому світі немає і не буде людини, котра любила б його більше, ніж мати. І злякався того, як він далеко від неї. І зрозумів, уперше зрозумів, що побачить її не скоро, і хто знає, чи побачить колись взагалі. Від того йому захотілося вилізти на промерзлий дах вагона і завити на цілий світ. «Мамо, мамо! Що ж я накоїв? Якщо ви чуєте мене, то простіть мені і допоможіть». Савці здалося, що на мить товарний вагон освітило полум'я грубки. Здалося, що він побачив у тому світлі її обличчя, сумне і покірне. Здалося навіть,
що мати всміхнулась до нього. Поїзд летів, гуркотів, скриготіли гальма, сварилися колійники. Поруч в одному кожусі з ним спала чужа жінка, яку йому послано на допомогу, на те, щоб він не змерз і не загинув. Він відчув поруч її пружне гаряче тіло, яке пахло соломою, худі, як скоринка, руки. Його тривожило те, що вони тільки вдвох, що зрідка світло місяця проявляє її виразне обличчя із смоляними бровами. Часом поїзд калатало на усі боки, немов би от-от вишвирне із колій, і він полетить з насипу у чорну безодню. Несподівано для себе Савка вільною рукою став притримувати голову тієї жінки, щоб вона не прокинулася. Його пронизувало досі незнайоме тепло. Йому хотілося обняти її, притиснути ще міцніше, ніж тиснув обох їх кожух. Він чув, як барабанить його серце. Немов на сполох, боявся, щоб не почула це вона. Але жінка поворухнулася і раптом гаряче зашепотіла: «Я Рубін, Рубін, а ти хто? Тебе як звати?» «Савка я. Років тобі скільки?» 14. «Ти білорус?» «Білорус, кажи». «Бачу, що білорус. А я Рома. Циганка, по-вашому». «Куди ти їдеш?» «Ми разом їдемо, разом», – зареготала жінка. «У Ленінград. Ясно тобі?» Потім вона повернулась до нього, засовувалася, заштовхала його, скинула велику шерстяну хустку. І раптом він відчув біля себе щось кругле, м'яке і сиромітне. Савці здалося, що його ошпарили кип'ятком. Він скинувся і от хитнувся, то були її оголені палаючі груди. «Чого ж ти, дурнику, ну давай пограємося. У тебе що, цього ніколи не було?» Савка відчув, що він відривається від дна вагона і піднімається угору, мов на крилах. Він уже не володів собою, така дика сила його схопила. Забув про весь світ, забув про патронат із його босяцькими звичаями і волом, забув про верчика із відрізаними косами, забув про батька, що закладав за спину руки і ходив, немов на асфальті чеканив чобітьми слова. Він забув навіть про матір, за якою голосила його душа. У ту мить Савка переступив одвічну, порочну межу світу, за якою починалося доросле життя. Він піднімався і падав, летів, розпластавшись, як мертвий. А коли за дощаними стінами вагона, мов паросток, прорізався новий день, хлопець боявся відкрити очі і подивитися на ту, яка спала поруч із ним у кожусі. Він соромився своїх поцілунків, бо досі жодна жива душа не цілувала його в губи. Соромився обіймів, бо не вмів навіть обніматися. Затуливши повіки, він тут же знесилено засинав, і перед ним з'являвся суворий, замкнутий батько, який сидів за столом, склавши перед собою зморщені руки. Хлопець часто думав про батькові руки, які були, немов би, не його, а зняті зі старої людини. Мабуть, тому він ходив, заклавши за спину ті не свої руки. Савка згадав, як у патронаті хлопці говорили про дівчат, як вони малювали жіноче тіло на обривках паперу, на обідраних тумбочках, як вони ржали, аж ревіли, немов підстьобуючи батогами свою недозрілу бунтівну плоть. Він то провалювався, то кидався зі сну, смикнувшись усім тілом, наче вдарений струмом. «Ей, хлопче, та ти увесь гориш?» – скрикнула циганка. Вона знову простягла йому пляшечку з вином, дістала його торбинку з печеною картоплею, що змерзлася на камінці. Тут він уперше подивився на неї. Маленька, немов п'ятикласниця, із розметаним чорним волоссям і з якимось неймовірним червоним мережевом під ковтиною. Вона сховала у кишені картоплю, щоб відтала, а потім загорнулася з головою в кожух і прошепотіла:
немовби крізь гуркіт поїзда, їх міг хтось почути. «Іди до мене. Зараз я тебе лікуватиму». Вони знову провалилися у жар і лід. Савка відкрив очі, встав, але тут же, скрикнувши, впав на мерзлу солому. Боліли пальці ніг, які він приморозив, і яких у гарячці не відчував. Саме ця тиша, мабуть, і розбудила його. Уже не гуло, не бахкало, не стукало, ледь-ледь, мов крізь сон, поскрипували дошки вагона. Він прикрив Рубін кожухом, перемагаючи біль, знову піднявся, похитуючись, тримаючись за стіну, підійшов до дверей з надірваною дошкою. Поїзд стояв. На небі не було ні хмаринки, але раз по раз здіймався вихор, пеленою хапав сніг і розсипав його, як пилюгу, навколо. Станція була невеличка. Чорніли хатини, розкидані попід ярком. Завивисто скавулів неподалік собака, немов скаржився на голодне життя. Савка прочинив двері, зійшов униз, озирнувся. Паровоза біля вагонів не було. Схоже, їх відчепили і загнали у тупик. Треба було б у когось розпитати про паровоз, але він не вмів говорити по-російськи і не знав, як звернутися. Метрів за 100 від нього стояла жінка з металевою палицею у руках. Хлопець сяк-так пошкандибав у її бік, на ходу хапаючи сніг і прикладаючи до запечених губів. Коли він привітався, жінка повернула до нього обвітрене бурякове обличчя. Якусь мить мовчала, оглядаючи виношену куфайку, яку подарував йому чорний, обмотане ганчірками взуття. «А де паровоз?» – запитав Савка. Вона все дивилась на нього з подивом чи з осудом, він так і не зрозумів. Потім мовчки кивнула і махнула рукою, повівши його до станційної хатини. Там горіла грубка і парувала у горняті вода. Жінка налила йому кип'ятку, запареного на гілках, поклала сухий окраєць і вийшла. Савка чув, як вона гукала когось за порогом. «Ковальов, ти где? Ковальов!» «А щоб його забрала на пасть твого Ковальова», – подумав Савка. Не могла сказати, куди подівся паровоз. І скільки його ще чекати? Він уже збирався вийти, але перед ним стало двоє чоловіків у міліцейському одязі. «Хто такий? Куди їдеш? Покажи метрики». Метрики у Савки не було, зате було велике бажання позбавитися цього спілкування, яке нічого доброго не обіцяло. Він хотів прослизнути низом, але його схопили за комір і кинули на лавку. Савка ощетинився, аж зачепився ногою за відро, скрикнув і знепритомнів. Отямився він у присмірку довгого білого коридора у ліжку. Подумав, яке ж воно підступне, це життя. Б'єшся з усіх сил, рвешся на частини, щоб вирватися з полону, відмовляєшся від тепла і їжі, тікаєш на край світу, щоб здобути професію, працювати і нормально жити. А тут, за сотні кілометрів від патронату, знаходяться нові узурпатори, які хапають тебе за комір і тягнуть казна куди. Чому такі речі трапляються тоді, коли ти вже на порозі нового життя? Його мучило двоє запитань, на які він шукав відповіді. Де він і де зараз Рубін? Савка поворушив ногами, відчув біль. Але той біль був уже не такий гострий. Він побачив, що його ноги обмотані бинтами. Глава 16 про зраду. Ми їдемо саньми в село. Попереду сидить батько. Підганяє старого шкільного коня Орлика, який пирхає і дихає густою парою. Між батьком і мною на сіні лежить кабанчик, у якого мотузками зв'язані ноги. Кабанчик порохкує, немов хоче заспокоїти, що нікуди тікати не збирається. Я дивлюся у його маленькі тихі очі, торкаюся холодного мокрого рила, у якому заведене дротяне кільце, щоб не рився під стіну. Прикриваю кабанчика драним рядном і гладжу
шорстку ковану спину. Сніг шурхотить під полосками, за спиною червоно сходить сонце. З висоти п'ятирічного досвіду розумію, що кабанчикові довго з нами не жити. Колись у досвіта прийде дядько Яким. І вип'є. Цівка крові довго буде у нього засихати на бороді. А я боятимуся колія. Дірку, із якої цибенітиме кров, заткнуть ганчіркою. А самі прийдуть снідати. Батько хвалитиме дядька Якима, який заколов так, що і не пікнув. А дядько, незвиклий до похвали, перекине чарку і перепитає, чи є гречана солома для осмалу, чи тільки пшенична. Кабанчика осмалять і скриптимуть ножами. А я дивуватимуся, чому він у сараї був такий великий, неповороткий, а тут лежить собі не товстий і не довгий. «Тату, а наш кабанчик іще не доріс?» – питаю батька з надією. «Та ще підсвинок», – каже він, і не повертаючись. «Але годувати його нічим. І картоплі вже мало, і дертяні пилини. А буряки? Буряки жуямці є, нагадую. Так то ж для лиски. Лиска навесні отелиться. Тату, а кабанчикові ж небагато треба. Хай би він ще підріс. На ньому там ні сала, одні шкурки», хитрую, згадуючи бабусині слова. «Розумниця ти в мене», усміхається батько. «На осінь у школу віддамо». Потім батько зіскакує з-під води, бо далі йде боса гора, і дорога круто спускається вниз. Орлик пирхкає, зупиняється, заткує. Але батько підв'язує до полоска гальмо і бере коня під вуздечку. «Я найбільше боюся цієї гори, яка нагадує Припічок. Боюся дивитися вниз, на село, що простяглося над річкою. Старий орлик з трудом утримує сани, я лягаю на сіно поруч із кабанчиком, бачу, як від його ока і до рила пролягла вузенька мокра доріжка. Він усе зрозумів. «Прости, прости, прости», шепчу я безіменному кабанчикові і заходжуся з сльозами, ховаю обличчя у сіно. Батько зривається на орлика, який раз по раз смикає по сторонки, хоча ступає боком, обережно, бо слизько. Кабанчик лежить поруч, порохкуючи, не зводячи сумних очей, у яких застиг тихий жаль до мене, до батька, до орлика, до всього світу, який виявився таким жорстоким. «Можеш не боятися», – гукає батько, зіскакуючи на сани, «і ми їдемо тепер швидко і весело. Проте щось не дає мені підняти голову і дивитися на село, де так багато хат, людей, де їздять навіть машини, яких я бачила всього два рази. Уже за півгодини кабанчика завели до холодного сараю без помосту. Затяжна весна перейшла в дощове літо. Хата у нас була маленька й сира, під соломою. Спали усі покотом на поличку. Як тільки обсадилися, батько почав копати котлован на найвищому місці у дворі. Навколо було багато сусідських дітей, але вони не вміли ні лазити по деревах, ні плавати, ні стріляти із бузинової дудки. Ті діти здебільшого грали у квача. Галасували, билися, викрикували слова, які у хуторі були суворо заборонені. Вулички тут петляли сюди-туди, наче скручене мотуздя, а корів пасли у череді ген далеко від хат. У те перше літо я таки не змогла подружитися із сільськими дітьми. Ми з батьком щоранку запрягали орлика і їхали то по пісок, то по глину,
то по дрова. Віз торохтів крученими дорогами, батько запитував: «А як далі їхати, ти знаєш? Де наша хата?» «Хата під соломою. Бовдур цегляний», – вигукувала я. Він на радощах реготав, стріпував чорною гривою волосся. У нього був сильний низький голос. І коли він під настрій починав співати, дивилася на нього побожно. Знала, що саме за цей голос мати й згодилася за нього вийти. Без любові. Любила вона іншого. Але той інший виїхав з хутора, щоб учитися на лікаря. Звали його Василь. Він обіцяв повернутися і забрати її в місто. Але приїхав через 5 років із панею. Так хуторяни називали паня. Вона пошпортала долівку свекрів під борами, походила по хутору напахчена і напудрена, як лялька. Мати прочула, утекла в ліси голосити. Там був дух нашого прапрадіда, який піднявся з могили. Той дух і привів її на галявину до конвалії. Вона вдихала пахощі дрібненьких білих квіточок, а дух людським голосом шепотів: «Ось побачиш, нічого не змінилося. Ліс тріпоче листям, птахи вирують, усе цвіте. Тебе хтось зрадив, але ж він тільки людина». Там, серед лісу, мати вперше почула дивовижний голос хлопця, який йшов до хутора навпростець. «Співай, співай, соловейку, всіма голосами. «Хто тебе навчив такої сумної пісні?» – спитала вона. «Мати колись учили. Ти чия?» «Чия б не була. Не про тебе. А як посватаюся, що скажеш?» «Скільки ж тобі років, сватальнику?» 22, – прибрехав він. «А мені 27. Ти чуєш? Іди собі». Але духові прапрадіда захотілося, щоб вони були разом. Глава 17. Чорна крапка за рогом. Молодий сніг освічував двір і вулицю. Спочатку мені здалося, що наступає світанок. Але годинник показував 1:45. Я вийшла і побачила, що в сусідній кімнаті працює телевізор. Валера спав, як немовля. Біля нього лежали розсипані листки, густо списані його мурашиним почерком. Після виходу на пенсію чоловік моєї подруги зайнявся проблемою модернізації економіки. Усі, хто з'являвся на порозі цього дому, знали про його ідею вдосконалення державного устрою та змін в організації виробництва. Валера сповідував колективістські цінності. Намагався поєднати промисловість та аграрний сектор. Тобто якийсь фермер і якийсь директор молокозаводу створюють спільне підприємство, банк, розробляють спільну програму, тарифні сітки. Можливо, ця ідея не позбавлена здорового глузду, але Валерій катастрофічно не вистачало економічної освіти, і усі його дослідження базувалися виключно на особистому досвіді та спостереженнях. Окрім того, Валера-відставник не визнавав наукових досягнень у цій галузі. Колись я принесла йому підшивку журналів «Економіка і фінанси». Він відкрив кілька сторінок, тут же заплутався в термінах і розрахунках, узявся за голову і зрештою почав нервово бігати по квартирі, вигукуючи: «Це хвороба століття! Люди навмисне все ускладнюють! До чого тут цифрова агонія?» Я намагалася йому пояснити, що це наукові розрахунки. «Ось послухай, все дуже просто. Змичка агро- і промислового секторів. Змичка, розумієш?» Валера стискав руки в кулаки і бив ними назустріч, пальці об пальці,
щоб було зрозуміліше, як це має відбуватися. Я намагалася його переконати, що приватна власність шукає оптимальні шляхи для створення надприбутку. І гендиректори навряд чи підтримують його ідею. Валера діставав із шафи почату пляшку коньяку, виходив на балкон. А коли повертався, малював на листках схеми тієї змички. Тикав під носа всім, хто траплявся на очі, і зрештою робив висновок, що я, а також його дружина, всі родичі і друзі проти удосконалення суспільного устрою. Одного разу він притягнув додому чоловіка з непристойно довгими вусами, який назвався народним екс-депутатом. Розтлумачив йому свою змичку, і той зрозумів. На радощах вони випили все, що було в барі. Валера засунув йому у кишеню ті необґрунтовані дослідження, а сам розмістився на дивані і загрозливо захропів. Слава поза очі називала Валеру «три напасті», вислуховувала всі його сентенції і коментувала з відвертим сарказмом. Проте він слухав її з дитячою покірністю, так ніби дружина червоним олівцем, як вчителька, виправляла його помилки. А він, мов учень, повинен був переписати усе начисто. Другого ранку після візиту екс-депутата сусідка знайшла в під'їзді розсипаний рукопис із помітками на полях. Розпочато тоді-то, отакій-то годині, дописано, виправлено тоді-то. Вона укинула все те у сумочку і пішла на роботу, розмірковуючи, як використати папір, де майже не було чистого місця. Три напасті заходився чекати листа з Верховної Ради, слухав по радіо сесії і заглядав до поштової скриньки не раз на день. Якось, не знайшовши у домашній аптеці серцевих крапель, він подався по ліки. Купив одразу кілька пляшечок – трикардину, корвалолу, пумпану. А коли повернувся додому, його чекало велике відкриття. У кульку, де лежали ліки, кожна пляшечка, щоб не розбилася, була дбайливо загорнена в стандартні аркуші паперу. Ті аркуші він упізнав відразу, але не йняв віри. То був проект його економічної революції в Україні. На Валеру нападала самотність і спустошеність. Його квадратне тіло, покладене до лілиць, нагадувало чорний квадрат. Так, бабця з аптеки і невіглас із довгими вусами розбудили в патріота праведний гнів. Він вирішив, що рукопис викрали агенти опозиції, які проти покращення економічної ситуації держави. Він припхався до аптеки, гримнув дверима і так розривівся, що дерев'яна хатка затряслася. Йому витягли на прилавок третю частину рукопису, що залишив. Хлопчак розгубився, бо запідозрив глибокий смисл у вигуках «Це політична змова! Це смерть ідеї! Крах модернізації державного устрою!» Дільничний посадив Валеру поза себе, і вони подалися у відділення. Була вже осінь. Свіжий північний вітер остудив патріотові думки, і перед самими дверима він осівся, схилив голову, та попросив дозволу розібратися із складною політичною ситуацією в державі наодинці з собою. Як остаточний аргумент, три напасті сунув у кишеню міліціянта грошову одиницю з портретом Грушевського на бензин. Тепер ось Валера лежав з уявною небезпекою для життя, перед ним всю ніч працював телевізор, який від напруги міг вибухнути. Біля крісла валялися списані листки, як свідки непоясненного патріотизму. Слава була
На нічному чергуванні на кухні стояла нерозігріта вечеря, непомиті чашки, які Валера мав звичку перекидати вгору дном. Пахло вивітреною кавою. Несподівано я відчула себе чужою у цій квартирі, ніби не знала її ніколи, а насправді прожила тут 19 днів. За вікном перестав сніг, пішла якась людина, вгрузаючи, витягаючи ноги і перевалюючись з боку на бік. Людина віддалялася, скоро перетворилася на чорну крапку і зникала за рогом, лишивши за собою сліди, які взявся завівати вітер. Ось так і ми мандруємо життям, як випадкові перехожі, а на нас хтось дивиться з вікна, відхиливши товсту занавіску. Людина живе у своєму теплому кублі. Її дорога тисячами стежок виходить у великий світ. Тисячами. Усе, що ми маємо, таке нетривке, ненадійне, невічне. Ці стежки можуть обірватися в одну мить. Необачний порух, і твоє тіло летить у прірву. Нас підстерігають аварії, хвороби, природні катаклізми, вороги і звичайні випадки. Над усім цим невидимий диригент, той, хто стоїть за товстою занавіскою. Добре, що життя так влаштоване. Кожен має крутити своє колесо, аби вижити. Якби не це, людина могла б зосередитись на сутності свого існування. Яка це трагічна сутність. За усю історію ще ніхто не знайшов іншої дороги, крім однієї. Дитинство, юність, старість і смерть. Віками йшли пошуки дороги до безкінечності. Поховання в склепах, бальзамування, заморожування, еліксири молодості, сироватки та вічність. Лиш скептично усміхалася на ці потуги і у відповідь скидала катаклізми, інфекції, епідемії, катастрофи, пожежі, війни. На мить відчула себе чужою у цьому помешканні. Так, мов би, забракло повітря. Почала одягатися і збирати речі. Куди можна піти серед ночі в глибокий сніг і лютий мороз? У мене не було дому, крім зруйнованого замку на вулиці Свободи. Але ті порепані стіни і струхлі вікна, ті двері на охляпи, сходи, які завивали під ногами, раптом покликали мене. Я гостро відчула, що потребую додому. Кожна людина перед очима небезпеки прагне відчути себе захищеною. Мені захотілося розпалити задимлений камін, поставити на плитку турочку і заварити чаю з чебрецем. Захотілося почути, як бавиться вітер, висвистуючи у піддашші, як ховаються на горищі пташки, дряпають лапками коробку і попискують. Ось прийде літо, поїду на Чернігівщину. Попрошу у когось велосипеда, а там якось дістануся до хутора. Нашморгаю насіння не хворощі і насію біля вхідних дверей. Той будинок таки стане моїм домом. І мені запекло від думки, що на горище замку намело кучу гури снігу, які розтануть і потечуть крізь стелю брудними плямами. Уявила, як змітаю і збираю той сніг, як зношу по драбині відра і висипаю за кочегаркою, мабуть, уперше за останні місяці подумала, що не здамся. Відбудую замок. Зроблю його міцним і довговічним, не тільки для себе, а й для тих, хто житиме потім і потім. Глава 18. Про мандрівку у драному чоботі. Савка провів у лікарні більше місяця. Наприкінці квітня 1961 року робітничим поїздом він приїхав до Ленінграда. Всю дорогу, а це більше 3 годин, думав про Рубін. Вони не домовлялися зустрітися. Але хлопець знав, що цигани тримаються ближче до станції і вокзалів. Сподівався там її знайти. В лікарні йому подарували чоботи колишнього фронтовика, який помер від гангрени. Ліва халявка була розрізана згори до самої кістки.